Параграф 6. Берестейська церковна унія на шляху до унії православної та католицької церков. Ідея об'єднання православної та католицької церков у Речі Посполитій виникла задовго до 1596 року. Її витоки пов'язані з реформаційними та контрреформаційними рухами, прагненням оновити як католицьку, так і православну церкву. В умовах кризи православної церкви дедалі більше її діячів виступали на користь унії. Цьому передували тривалі таємні переговори між православними священниками, Ватиканом українськими можновладцями представниками польської католицької церкви королівським двором, аби пришвидшити втілення ідеї унії в життя двоє православних єпископів найбільші її. Поборники Іпатій Потій та Кирило Терлецький в подорож до Риму. Наприкінці 1595 року відбулася їхня зустріч із папою Римським Климонтом VIII та офіційна церемонія з'єднання єпископів із католицькою церквою. Проте, згідно з демократичними традиціями православної церкви, остаточне рішення щодо унії мав винести церковний собор. Кожна сторона покладала на унію власні надії. Православні українці через унію з Римокатолицькою церквою сподівалися досягти єдності свого народу. Тільки справжня рівність у правах саме її домагався. Наприклад, український князь Острозький обох церков у католицькій Польщі могла б покласти край утискам православних. Потрібно було зберегти традиційні грецькі обряд і мову богослужінь. Крім того, унія здатна була, як здавалося, її прихильникам розв'язати проблему підпорядкування української православної церкви. Після її переходу під зверхність папи римського відпадала потреба боротьби із зазіханнями московського патріархату. Вищих православних ієрархів вельми непокоїла втрата власного авторитету в церковному житті. Першість у справі оновлення української церкви фактично перейшла до братств. Їхній вплив із року в рік зростав. Унія мала утримати у лоні церкви вірян, адже випадки переходу у протестантизм та католицизм частішали. Окрім того, ієрархи вбачали в Унії посилення політичного впливу, адже розраховували отримати обіцяні місця в Сенаті Речі Посполитої на рівні з католиками. Серед самих католиків щодо Унії церков одностайності не було. Одні взагалі виступали проти будь-якого об'єднання, інші ж не заперечували можливості Унії. Серед останніх був і король. Він обачав в унії засіб об'єднання усіх прошарків суспільства та духовенства, зміцнення держави і королівської влади. Проте польським можновладцям не потрібна була авторитетна українська церква рівно у правах із польською. Тому унію церков вони розглядали як поступове встановлення контролю над українськими землями і тлумачили як навернення до католицизму. Таке тлумачення унії католиками викликало у православних обурення. Згодом прихильників об'єднання поменшало, його почали заперечувати навіть колишні ініціатори, зокрема князь Острозький. Два собори в Бересті. Юридичне оформлення унії мало відбутися на соборі в Бересті, нині місто Брест у Білорусі, скликаному Сігзмундом III у жовтні 1596 року. До собору готувалися не лише прихильники унії, а й її противники, яких із кожним днем більшало, заперечували унію братства та монастирі. Чужою вона була також для більшості шляхти і містян, не підтримувала її і селянства. Антиунійну боротьбу очолював князь Острозький. Численні протести православних свідчили, що про добровольне з'єднання церков годі й думати. Фактично в Бересті відбулися два собори: перший прихильників унії на чолі з Королем, митрополитом Київським і Галицьким Рагозою та православними єпископами, другий противників унії на чолі з Острозьким, архімандритом Києво-Печерського монастиря, представником патріарха Константинопольського, який, згідно з рішенням собору східних патріархів, мав першість над митрополитами та православним духовенством. Для участі в Берестейському соборі прибув також представник патріарха Олександрійського. Тож, не дійшовши згоди навіть щодо спільного засідання, обидві сторони 8 жовтня розпочали власні окремі собори. Православні зібралися в палаці, де зупинився Острозький. Прихильники унії проводили собор у міській церкві Святого Миколая. Саме в ній було затверджено попереднє рішення про об'єднання церков. У таких умовах було утворено греко-католицьку унійну уніатську церкву. За результатами соборів обидві сторони відлучили одна одну від церкви та звернулися до польського короля по підтримку. Король це Юзмун підтримав унію і визнав чинним ухвали собору, що відбувся в церкві Святого Миколая. Греко-католицьке духовенство, як і католицьке, було звільнено від сплати податків та виконання повинностей. Уніанська шляхта на рівні з католицькою могла претендувати на державні посади. Крім того, греко-католицьким єпископам було обіцяно місце в сенаті, але цю домовленість так і не було втілено в життя. Що ж до православної церкви, то вона, попри велику кількість прихильників, була позбавлена проводом. Розпочалася тривала боротьба між уніанською та православною церквами. Важливу роль у цьому протистоянні відіграло козацтво, яке долучилося до боротьби за відновлення вищої православної ієрархії. Становище Греко-католицької церкви. Від самого початку існування Греко-католицька церква перебувала в непростому становищі. З одного боку, уніадські єпископи, супереч запевненням польської влади, не отримали тих самих прав, що й католицьке духовенство. Тож досягти рівності церков, як сподівалися прихильники унії, вони не змогли. З другого боку, більшість українського населення не розуміла уніацької церкви і ставилася до неї як до чужої, утвореної через зраду батьківської віри. До того ж, влада Речі Посполити підтримувала уніатів у боротьбі проти православної церкви. Ситуація загострювалася і майновими суперечками. Як уніати, так і православні всі церкви і монастирі грецького обряду вважали своїми. Ієрархи греко-католицької церкви вдавалися до енергійних заходів, аби поліпшити становище своєї церкви. З поміж них найактивнішим був єпископ Поті, який став митрополитом по смерті Рагози. Потія навіть називали батьком Унії. Він був талановитим проповідником, письменником полемістом. одначе, в боротьбі за унію діяв здебільшого силою, закликаючи відбирати православні храми і монастирі. Митрополит намагався довести, що українська церква завжди була католицькою, тому прагнув передати уніатам давні православні святині. Це спричинило гостру реакцію православних. Власне, цим пояснюється той факт, що потім, маючи титул митрополита Київського, змушений був перебувати у вільно. До Києва його не пускали козаки. Багато зусиль для розбудови уніатської церкви доклав і митрополит Руцький. На відміну від попередника, він наполегливо шукав способів порозумітися з православними, бачаючи у злагоді головну умову піднесення обох церков. Водночас, митрополит розгорнув діяльність спрямовану на впорядкування та оновлення церковного життя. Зокрема, він здійснив реформу уніатського чернецтва, яке було об'єднане в один орден Василіанський. Подібно до єзуїтів, Василяни займалися просвітництвом та місіонерською діяльністю. Полемічна література. У другій половині XVI століття відбулися культурні зрушення, що охопили насамперед українську літературу. Вона увібрала в себе найкращі традиції літератури Русі України та ідеї відродження і реформації. Найяскравішою сторінкою тогочасного літературного життя стала полемічна література. Полемічна література, писемні пам'ятки, що відображають політичну боротьбу між православ'ям з одного боку та іншими релігійними напрямами і течіями з другого До сьогодні збереглося близько 200 пам'яток полемічної літератури представників різних таборів православних католиків уніатів. Найбільша полеміка розгорнулася навколо ідеї об'єднання церков між прибічниками та противниками унії. Один із найвидатніших православних письменників полемістів, праці якого були опубліковані за життя Герасим Смотрицький. Його перу належить кілька блискучих полемічних трактатів, зокрема твір Ключ царства небесного, надрукований 1587 році в Острозі. Автор висміює папу римського та єзуїтів, обстоює право українського народу на православну віру. У свою чергу пристрасний полеміст, єзуїд Петро Скарга у книзі на захід Берестейської унії 1597 року захищав об'єднання католицької православної церков, доводив благотворність цього історичного акту для православних видатною пам'яткою полемічної літератури є Тренос Плач. його 1610 року. Створив Мелетій Смотрицький. Цей мистецький довершений та оригінальний твір, написаний польською мовою, розкривав становище православних українців та білорусів, які потерпали від національно-релігійних утисків. На відміну від інших полемічних трактатів, він не був спрямований проти якогось конкретного твору чи події. Тренос скомпановано як плач церкви України покинутої та зневаженої власними дітьми. Винятковою самобутністю відзначилися твори українського полеміста православного табору Івана Вишенського, надрукованим за життя письменника був лише один твір послання до єпископів, у якому з надзвичайною завзятістю та безкомпромісністю висловлено погляди щодо унії, яких, на думку письменника, мав би дотримуватися простоліт. Автор критикує суспільний лад, речі Посполитої, виступає проти покатоличення і ополячення українського народу.